Україна відзначає День Соборності. Я нагадаю, 22 січня 1919 року було оголошено про об'єднання Західноукраїнської та Української Народної Республіки. У столиці на честь свята утворили ланцюг єдності. Усе бачила Ольга Клюєва. Одна, єдина, соборна Україна! Холодний поривчастий вітер над Дніпром не завадив учасникам акції підтримати традицію і створити живий ланцюг єдності. Як і багато років поспіль, з двох боків мосту Патона назустріч рухаються дві колони, які символізують історичне об'єднання України в січні 1919 року. Їх очолюють учасники у військовій формі тих часів. Це хлопці, які відтворюють вояків тут, Української Галицької армії. Тобто армії Західноукраїнської Народної Республіки. На тому березі хлопці строях чорних гайдамаки, тобто це вояки Української Народної Республіки. Микола Литвин приєднався до живого ланцюга усією родиною. Вони з дружиною святкують сьогодні річницю весілля. Вважає символічним, що їхня сім'я так само об'єднала лівий і правий береги України. Коли ми з дружиною поєдналися, вона в мене з лівобережної України, з Донецька, а я... З правобережної, із житом, да, із 41 рік ми вже живемо, щоб радив об'єднатися так, як ми з дружиною об'єдналися, і в цьому є сила. Євген, переселенець з Криму, пригадує, як святкував День Соборності до окупації півострова. Ми змогли на набережні зібрати 800 молоді, 800 людей. І це насправді тоді дуже сильно тішило, бо це було там не загнані люди, а це люди, які прийшли по певним своїм цінностям. І це якраз і символізує цю акцію, що сюди люди виходять, які хочуть ці цінності розділити з кимось, об'єднуючись. Для мене все ж таки основне – це не єднання на мосту Патона двох частин прапора, а це те, як ми сприймаємо цю подію внутрішньо, те, що ми дійсно можемо бути єдиними за духом. У живому ланцюгу гості з інших країн. Я із Білорусі приїхала, і мені це дуже цікаво. Я тут працюю, я дуже люблю Україну, і я дуже тут підтримую її. Дві частини українського прапора, синє і жовте, символічно об'єднуються над Дніпром. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер».